перші кавуни на ринках Дніпра почали з'являтися наприкінці червня. Вони виключно імпортні. Завозять їх переважно з Туреччини та Азербайджану. Ціни на смугасту ягоду коливаються від 35 до 50 гривень за кілограм. У цьому шматку декілька кіло. Він вартував 120 гривень. Цілий же кавун в середньому важить 6 кілограмів, тож викласти за нього доведеться близько 300 гривень. Ціни вищі, ніж минулоріч. Вартість формують залежно від різновиду та країни походження, пояснюють продавці. А який смачніший? Попит на кавуни серед покупців зараз, зізнаються, мінімальний. Переважно просто запитують ціни. Дніпряни кажуть, часто балувати себе ягодою за такі гроші не зможуть. Захочу – буду. Ну, один з'їсти – то не страшно. У супермаркетах ціни трохи дорожчі за ринкові. Наприклад, ягода з Туреччини коштує 49 гривень за кіло. Стільки ж доведеться заплатити і за смугасту з Єгипту. Ціни мають знизитися до середини липня. Втім, кажуть експерти, очікувати на суттєве здешевлення не варто через надто дорогу логістику. Минулоріч на цю дату імпортні кавуни продавалися в Україні гуртом в діапазоні 18-25 гривень. Наразі маємо ціну 25-32, тобто це 10-12% ціни вище, ніж минулоріч. Очікувати, що буде якесь послаблення в цінах на баштані культури в Україні, ми не можемо. І що ми залежні і залишаємося залежні від імпорту, це також факт. Експерт додає, цьогоріч не варто чекати і херсонських кавунів. Поля на півдні зараз непридатні до вирощування через мінування та підрив Каховської ГЕС. Втім, зовсім без вітчизняних ягід не залишимося. Їх вирощують вже по всій Україні. Щоправда, врожай збиратимуть пізніше через особливості клімату. Якщо ми вже вирощуємо в інших регіонах країни, навіть візьмемо нашу Дніпропетровську область, то ми не отримуємо ранню продукцію так рано, як отримували її з півдня України. В липні, в першій декаді липня, зазвичай ми вже споживаємо наші кавуни. Перші кавуни, як я і сказав, місцевого виробництва на ринок будуть потрапляти тільки в останніх числах липня цього року. Кавунами з Херсонщини, за прогнозами експертів, не зможемо ласувати найближчі 8 років. Саме стільки часу необхідно, аби розмінувати територію та налагодити систему зрощування після деокупації території. Катерина Нічик, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.